Темна спальня, тиша і спокій впливають на самопочуття та здоровий сон людини, попереджають вчені. Проте здебільшого люди мають звичку засинати перед телевізором. Засинаємо при телебаченні, дивимося фільми і зачасту включаємо таймер. Що поробиш, привичка є привичка. Телевізор я взагалі не дивлюся. Да. Буває з дівчиною говорю, і тут засинаю прямо з телефоном. Так от, і все. Є різні теорії, що воно впливає навіть на розум, що не можна так близько тримати там, і так далі, але мікроволни, може, то і правда. Я взагалі стараюсь за годину до сну вимкнути, що коли світло під час того, як ти спиш, то погіршується саме якість сну, бо треба повна тиша і повна темрява. А від поганого сну можна і набрати вагу, може це якось взаємопов'язано, але напряму я думаю, що ні. Звичка засинати під звук телевізора зумовлена стресами, стверджують лікарі. Крім порушення сну, це може зумовити набір ваги. Зараз у нас умови війни і, на жаль, люди всі дивляться, моніторять новини, що де, як, куди, то це є стрес. І, відповідно, виділяється більше гормону стресу, це є у нас такий гормон кортизол. Якщо він дуже багато виробляється, він порушує виробку іншого гормону – адипонектину. Це в нас такий гормон, який розщеплює жирову тканину і рівномірно розподіляється потім жир завдяки йому, цьому гормону по всьому організму. Відповідно, є надмірний виділення кортизолу, гормону стресу, який блокує саме виділення цього жирового контролеру. І, відповідно, потім іде перебої у жировій відкладці організму. Проблема має і психічний аспект. Синє світло монітору здатне блокувати виділення гормонів, необхідних для нормального функціонування організму. Психологи кажуть, навіть незначне штучне освітлення може спричинити різні захворювання. Шкідливість засинання під увімкнений телевізор можна розглядати з різних сторін. Якщо фізіологія, так, то тоді не випрацьовується мелатонін, власне, гормон сну. Настає вечір і немає світла вже менше такого денного, природнього. Тоді в нас в мозку виділяється мелатонін і, власне, він сприяє здоровому сну. Якщо є штучне освітлення, те, що ми вмикаємо в кімнатах, це блокує випрацьовування гормону. У нас з 11 години приблизно до 2 години ночі виділяється гормон, який розщеплює жири. І якщо людина не засинає, а швидше за все, коли людина засинає перед монітором, то це вже пізні години якісь там вночі або ближче до ранку, то цей гормон не виділяється, жир не розщепляється під час сну здорового, і це, власне, може сприяти набору ваги. Отож, вплив телевізора на організм людини доведений науково. Фахівці радять засинати з вимкненими світловими приладами і по можливості відкладати їх за 2 години до нічного відпочинку.